Сокирському на Високому пагорбі позаду мене у 1897 році почав діяти перший Проскурівський театр. За свідченнями очевидців, дерев'яна будівля була зовсім не пристосована для перегляду вистав. У будівлі постійно гуляли протяги, про акустику мова не йшла, а глядачі через дискомфорт не могли дочекатися фіналу. А про те, як театр все ж став улюбленим видом мистецтва проскурівчан, ми розповімо вам у сьогоднішній передачі. Я вітаю вас на вулицях рідного міста. Своєї театральної трупи в Проскурові не було, а заїжджі актори не вельми квапились сюди на гастролі. Слуги Мельпомени – народ примхливий, і грати Шекспіра на протягах не звикли. Тож заповзятливий Бейриш Шильман вирішив збудувати новий, красивий і комфортний театр в самому центрі міста. Зовсім поруч у дворі театру відкрили невеличкий готель для приїжджих авторів і маленький затишний ресторанчик. Саме сюди, у новозбудований кам'яний будинок на Олександрівській, у 1907 році приїжджає Проскурівський міський театр. Місцева еліта одразу ж облюбувала оксамитові ложі. Тут можна було не лише поспостерігати за грою акторів, але й обговорити життя міста та містян. Новозбудований театр відразу стає осередком міського культурного життя. Тепер сюди охоче приїздять на гастролі знамениті театральні трупи з Києва, Одеси і навіть із Петербурга. Але така ідилія триває недовго. Вітер революції та роздмуханий ним вогонь громадянської війни дістається й провінції. Як і всюди, суспільство вирує, і театральна сцена на кілька років перетворюється на трибуну для революційних вождів. За свою понад столітню історію ця сцена запам'ятала багатьох ораторів – Петлюра, Ворошилов, Будьонний, Затонський, Коновалець. Всі вони належали до різних ідеологічних таборів, але однаково прагнули бути почутими. Та зрештою більшовики перемагають, театр переходить у власність народу, а його приміщення пристосовують під пролетарський клуб. Однак у 1925 році воно знову стає театром. Його віддають щойно організованому Українському державному драмтеатру. А в 1944-му, в зв'язку з перенесенням обласного центру із Кам'янця у Хмельницький, сюди переїжджає обласний музично-драматичний театр імені Петровського. Однак у 1960 році петровці отримують новозбудоване приміщення. А тут, у колишньому театрі Шильмана, надовго оселяється міський будинок культури. Власне, тут він і розташований і зараз. Ще одна споруда, чий вік уже перетнув сторічну межу – теперішній художній музей. Сучасний осередок мистецтва нашого міста Хмельницького, художній музей, розміщений також в доволі цікавому і за архітектурою, і за історією будинку. Побудований він в 1903 році, цей будинок, і побудований Давідом Нерінбергом, досить відомим у нашому Проскурові купцом. Відомим не тільки торгівлею, що саме цікаво, з історії ми знаємо, що Давід Нерінберг був масоном. І тут, в Проскурові, заснував навіть невеличку таку масонську ложу, яка діяла від французької ложі. Але це, як кажуть, окрема історія. А займався він переважно торгівлею і займався, був домовласником. Небідний чоловік Давид Нірнберг мав у Проскурові три великі будинки. Один із них – саме цей двоповерховий красень, що досі зберігся на розі центральної вулиці. Цей будинок він побудував спеціально для банківської споруди. На той час доволі потужним банком був Південно-Російський промисловий банк. І саме він замовив Нерінбергу таке приміщення, яке внушало довір'я клієнтів. І тому цей будинок витриманий досить таких якісних формах. Він саме вміщував тут відділення, Проскурівське відділення Південно-Російського промислового банку. У 1908 році Південно-Російський банк перейменували на «Об'єднаний», але зміна назви ніяк не вплинула на його статус. Він, як і раніше, залишався одним із найбільших банків Російської імперії, що мав свої відділення в усіх її куточках. Ось цей будинок був збудований у центрі Проскурова у 1903 році спеціально для Південно-Російського банку. Втім, банківська установа працювала тут недовго, а для приміщення зовсім скоро знайшли інше застосування. Щоправда, тепер сейфів із банкнотами та золотих злитків тут немає.
Та якщо включити фантазію, то цілком можна уявити собі всю ту розкіш. Уявити, як багаті проскурівські купці крутими сходами спускаються в підземелля і жадібно перелічують свої скарби, нажиті непосильною працею. Треба сказати, що банк активно кредитував капіталістів. Тож саме тоді, в перше десятиліття 20-го сторіччя, Проскурів почав активно розбудовуватися. Нові будинки та підприємства росли, наче гриби після дощу. Цей переможний наступ капіталу на провінційний застій різко загальмувала Перша світова війна. А згодом і інші суспільні катаклізми. Тож об'єднаний банк разом з усіма його грошима наказав довго жити. У 20 столітті цей будинок пережив багато господарів. Тут було, наприклад, і партійні установи, тут був обком партії. Деякий час, в 60-70-х роках, тут розміщувалися редакції газет «Радянське Поділля» і «Корчагинець». Ну, а нарешті, з 1986 року, в цьому приміщенні розмістився обласний художній музей. Тепер під цим дахом мешкає мистецтво. І єдине, що поєднує теперішній заклад із колишнім – атмосфера умиротворення. Адже мистецтво, як і гроші, любить спокій. Та на цьому подібність закінчується. У велетенських залах, в яких колись шелестіли купюри, видавались векселі і панував дух великих грошей. Нині тихенько гріються під скупим зимовим сонцем полотна живописців. Коли в 1986 році це приміщення передали новоствореному художньому музею, тут не було нічого, крім стін і даху, які теж потребували ремонту. Цей будинок не був пристосований для музею, але все ж таки через 6 років була проведена реконструкція будинку, ремонт, і через 6 років сюди зайшли перші відвідувачі. 6 років колектив музею, який був на той час, можна сказати, з нуля формував музейну збірку. Тому що жодного експонату в музеї на той час не було, на відміну від інших музеїв, які вже формувалися на базі існуючої колекції. Поки приміщення ремонтувалося, визріла й концепція музею – сучасне українське мистецтво. В музейних фондах зберігаються різножанрові твори – від соцреалізму до художників-нонконформістів. Усі 7 тисяч полотен і скульптур періодично присутні в музейних експозиціях. Тут простору, різнолику і демократично. В кінці 80-х років була сформована чітко концепція музею – це сучасне українське мистецтво. І основна колекція, яка зараз знаходиться в музеї, саме розкриває сучасне українське мистецтво. Тобто мистецтво художників, найбільш відомих художників України із різних областей. Художній музей знаходиться в старовинній будівлі. І це надає йому якогось свого шарму, ця будівля. По-перше, вона знаходиться в центрі міста. Вона є історичною архітектурною візитівкою нашого міста. І заходячи сюди, ну, я думаю, що кожна людина налаштовується вже на щось таке цікаве, що можна тут побачити. Частина нашої колекції – це твори художників і живописців, і графіків, і скульпторів, які нині працюють в Україні і є, можна сказати, сучасними класиками в мистецтві. Періодично тут експонують свої роботи і сучасні хмельницькі майстри пензля та різця. Кажуть, у цих залах їхні твори розкриваються іноді несподівано навіть для самого митця. Очевидно, гроші, які колись жили в цьому домі, не встигли зіпсувати його благодатної аури. Найбагатший проскурівчанин, власник заводів та газет Соломон Маранц збудував собі особняк на головній вулиці міста. Не дивно, що серед інших будинків, що розташувались на Олександрівській, його виглядав особливо розкішно. Нотаріус Колоколов, який у службових справах потрапив до Проскурова пізньої осені 1888 року, був пригнічений побаченим. Було то по коліно маленькі глинобитні халупи. На цьому тлі тішила око лише одна прекрасна двоповерхова будівля – дім цукрозаводчика Маранца.
Соломон Маранс відомий тим, що він побудував проскури і цукрозавод, він мав паровий млин, займався торгівлею і цукру, і газу. І тому, безумовно, свою садибу він збудував на центральній вулиці міста. І ця садиба була ще тривалий час після того, як побудував, найкращою серед усіх, які існували в стародавньому Проскурові. Соломон Маранс, крім того, займався благодіяльною діяльністю і, крім того, був досить відомим громадським діячем. І, наприклад, цю будівлю він певний час віддавав під зібрання, земське зібрання, і тут збиралася така громада проскурівська, скажімо так, ті ж самі купці, дворяні, які вирішували на своїх зібраннях різні питання. І от таке громадське зібрання тут діяло до 1917 року. Родина Маринців проживала в Проскурові здавна. Маючи неабияку підприємницьку жилку, вони змогли прибрати до рук найприбутковіші ремесла. Саме завдяки Соломону Маранцю в Проскурові з'явився цукровий завод. Причому він не будував його з нуля, а просто у 1889 році купив цукроварню у чорноострівського графа Пшездецького, де монтував її і вивіз до Проскурова. Крім того, Маранцям належали цегельний та черепичний заводи. І вони, як сьогодні кажуть, контролювали значну частину торгівлі повітового містечка. У Соломона Маранца була досить велика родина, багато дітей, вони також займалися бізнесом. І більшість з них виїхала після революційних подій, деякі в Сполучені Штати Америки, деякі в Європу. А сам Соломон Маранц помер і похований тут у нас в Проскурові. Після революції будинок Маранців, як і інші багаті особняки, націоналізували. Тут квартирували різні владні установи. У сумнозвісні 30-ті роки ця споруда зажила недоброї слави. Після націоналізації цю будівлю передали в структури НКВС. І тут розміщився окружний проскурівський відділ НКВС. І 13 тисяч наших проскурівчан, на жаль, в ті роки, були засуджені, а деякі і загинули у підвалинах цієї структури. І оце темна історія цієї споруди, слава Богу, закінчилася вже після війни. У 1945 році цей будинок віддали дітям. І відтоді саме вони почуваються тут господарями. Спочатку тут знаходився міський палац піонерів. А в 1989 році піонери перебралися в новозбудоване приміщення. А тут розмістився ляльковий театр. Тепер вся хмельницька малеча знає сюди дорогу. На мистецтві тутешніх акторів і лялькарів виросло вже не одне покоління хмельничан. І хоч сьогодні видовищ є багато, хороших та різних, дім з колонами незмінно вабить до себе і дітей, і їхніх батьків. А вже ж, в жодному кіно немає такого інтерактивного спілкування глядачів з акторами. Приміщення, в якому ми знаходимося, по вулиці Проскурівській, 46, зараз знаходиться Хмельницький академічний обласний театр «Ляльок». Нам дуже приємно працювати в цьому приміщенні, адже це пам'ятка архітектури, яку ми намагаємося дуже гарно зберігати, тому що це двоповерхове приміщення, друге в нашому місті, яке було побудовано. І наші глядачі, і ми залюбки приходимо на роботу і на вистави, тому що приміщення в 2008 році було капітально відремонтовано, збережено всі архітектурні цінності, які були. І крім того, я хочу додати, що в 80-х роках було добудовано приміщення глядацької зали, потім знаходився будинок піонерів, а сьогодні це Хмельницький театр «Ляльок». Такою була історія театрів у місті Хмельницькому. А ми з вами побачимось вже за тиждень. До зустрічі на вулицях рідного міста!